Новий холодильник для пенсіонерки Софії Філіп'євої був мрією кількох останніх років. Щомісяця відкладала на нього гроші зі своєї пенсії, розповідає жінка. Напередодні її мрія здійснилася і довгоочікуваний холодильник нарешті привезли до її квартири. Але коли Софія зняла упаковку, розчарувалася. Позвонила мне соседка и говорит: ну что, привезли холодильник? Я говорю: да, привезли. Ой, говорит, сейчас будем смотреть. Начали мы снимать пленку. И оказывается, на дверце 2 вмятины. Я, конечно, была в шоке. Вм'ятини на дверях – це не остання проблема, додає пенсіонерка. Гарантійний талон на товар був абсолютно пустим, без печаток та взагалі будь-якого тексту. Коли жінка пішла до магазину з претензіями, їй пообіцяли замінити пом'яті дверцята. Але і тут її чекала неприємність. Через 2 часа подошел другой продавец и сказал: ничего мы тебе менять не будем. И не морочь нам голову, не мешай нам работать. Иди к себе домой, включай свой холодильник, и разговор окончен. В той же час пенсіонерка вирішила звернутись до адміністрації гіпермаркету. Їй надали можливість написати заяву зі скаргами. Юрисконсульт епіцентру Дмитро Печененко зізнається, що в день самого конфлікту його не було в гіпермаркеті. Тож про сам конфлікт дізнався не відразу, а про хамовите ставлення співробітників взагалі нічого не чув. Заявление клиентам действительно было написано 11 числа, 12 числа под мою подпись оно было мне получено. К заявлению прикреплено фискальный чек, фотография холодильника, да, действительно там есть вмятина, и акт о принятии товара. Проблему з незаповненим гарантійним талоном Дмитро Печененко пояснює тим, що сам талон знаходився всередині холодильника. Пенсіонерка мала прийти до гіпермаркету та оформити його після доставки. Тим часом жінка вже звернулась до Головного управління Держпродспоживслужби Харківської області. Наразі її проблему там розглядають. Але на питання журналістів у Держпродспоживслужбі сьогодні відповідати відмовились. Пояснили це відсутністю директора на робочому місці. Тож Софії Філіп'євій поки що залишається чекати висновків тамтешніх фахівців та готуватися до подальшої боротьби. Жінка каже, що готова навіть позиватися до суду. Олександр Онжеренко, Владислав Самойлов, Агентство телевидения новости.